Дякую вам за те, що брали візер, та бажаємо приємного польоту з нами. В Будапешті єдине, що мене бентежить, так це те, що на мені парка. Тому що не так вже і холодно, але мама натякнула мені, що якщо я поїду в осінній курточці, то вона, м'яко кажучи, від мене відмовиться. Яка ви молодець, що заставили влада взяти курточку. Реально зимно, а йому дуже комфортно і тепло. Привіт вам. Теска, продуктовий магазин, зараз буде огляд цін. 200 форентів. 20 гривень. Яйця 400 форентів. 40 гривень. Сама проста мівіна. 99 форентів, 10 гривень. Звучить мексиканський перець, дійсно. Ще це густо. Ну це справді дуже просто. А це можна вже їсти? Паприка. Можна нормально похавати. Щоб ви розуміли, на вулиці полон собачий. Термальні джерела в Сечені. Попробуємо, що воно таке. Блін. Це реально офігенно тепло. Зніми мене. Ну, в смислі, на камеру. На камеру, тохо. 21.41. І ось в цьому басейні 27. Тому що далі 35, і в оцих всіх будиночках, що навколо розташовані, маленькі є басейни, є великі, є різні види саун, там турецька, потім ми заходили в сауну з ультрафіолетом, потім сауна на камінцях, близько 5000 форентів на вечірній час. Дивіться, сходство неймовірне. Вова і Вова на коні. Станція кожні 20 секунд. Іграшкові станції. Поздравляю, ви сорвали джекпот. Давай деньги. Деньги давай, руку не жми. За планом зібратися за півгодини і знову в аеропорт. Ми всього на один день в будь-яку. Спалось хорошо, но пахло не очень. Пахло очень плохо. Да. Пахло мышами. Правильно говорю. Какая-то я немножечко запуша. Что же происходит? Да пчеловода. Если нравится запах, берешь и вот так коробочку. И идешь на кассу. Нее. Просто берешь, а ну побрызгай. И брызгай. У мене вухо до сих пір не розложили, вам почувствуєте, що я хворий. Давно такого не було, років 10 тому. Мальта! Мальта! Ми приїхали в місце нашої постійної дислокації. В автобусі було дуже багато людей, усі з сумками на такому автобусі. І ми не встигали вийти, тому що було дуже багато людей. Потім монголи якісь стояли, які заважали нам вийти. І двері закривалися, і ми залишалися в автобусі вдвох з Вовкою. Двері закриваються, і автобус починає від'їжджати. І тут весь автобус починає кричати «Стоп! Стоп! Just stop!» Всі тикають на ці кнопочки «Стоп!» Тоха біжить збоку, кричить, махає цьому воділі з тагіла. «Чувак, зупинись тут, цей по тормозам всі падають, ми падаємо». Я таким бігаю, переляканий по карманам, а телефону немає. І потім я його помітив в боковому кармані сумки, і я такий «Алілуя, слава Богу!» О, дивіться, яка штука. Прикольно. Дивіться, у нас сніг. В Києві йде сніг. У нас сніг. В Україні йде сніг. Да, в Україні, сніг, в Львові, везде. По пустому Хрещатику, мерзнуть цвіти на холодній брущат. У нас 28, брущат. Ми йдемо на пляж.
чуть-чуть нахили, чуть-чуть. О, Юля, одійди. Юля, одійди. І Вова, та... У нас вообще внутрішня фотка, у нас є своя фотка. Одійди твою. Юля і Вова, та йдіть, я сказав. Юля. Ну, Юля, та йдіть, посадки. Ми відео знімаємо своє, внутрі. Це чудо-блог. І ми на Мальті. Мы, конечно, учимся жить, что у вас снег, мокро, и вообще у нас солнце. 21. И он нам будет платить за то, что мы ведем 21, его же блог, да? Это неправда. Почему не? Тут на набережной Сент-Джуліан, Мальті, є такий райончик Cats Home чи Cats House. Тут дуже багато всяких котиків. І ось недалечко від цього. Ось. Тут і коти, і гуси, і люди тут ходять. Гарний похід на пляж. Перший день на Мальті закінчиться на стадіоні. Кудись прийшли, тут дівчата самі приходять, тянуть тебе за руку і предлагають всякі послуги цікаві. Просто підходять і дають тобі таку штуку і предлагають бабу на ніч зняти. Зараз ми проведемо соціальний експеримент. Ми перевіримо, скільки разів Вовчику запропонують послуги дівчата. Я не хочу. Відлік почався. Починаємо. Плюс у Вови дві. Піпець, на мене, мене було дві, плюс дві, плюс одна, яка хапала мене за рімень ззаду. Інші дві хапали мене за дві руки, наче мінти в'яжуть. На мене була класика, у мене було дві дами, і третя мені кричала «Мікі Маус Вейд». Ти не карточки ці не брав, я показував декілька разів, там на карточці написано, які чуваки видавали. Купуєш одну дівчину, друга подарунок. Не було. А, я ще скажу, що в мене тільки кредитна картка, в мене немає кешу. Якщо у вас термінал є, просто витягуйте. Хоча, в принципі, можна через інше місце провести картку. Завжди саме перше літаку, тому що у нас пріоріті. Катанія, Сіцилія, Італія, hello! Буквально 100 кілометрів від Мальти і вже така погода. Хмари, дощ іде. Італії. Банан. Євро. Молоко. Від євро до 2,5. Ну таке. Курячі стегно 2,50. Від 1 євро до 4. Цим вони похвастатись можуть. Видно, але позаду руїни, які залишились від стародавнього амфітеатру в Катані. Типу, це була арена, де, скоріш за все, якісь бої відбувалися. І тут залишився ось такий відреставрований вхід. Там лише частина відкопаного цього амфітеатру. Датований він ще першим чи другим сторіччям.
ла-ла-ла-ла-ла. На вулиці сьогодні сонце, і ми будемо гуляти, тому що вчора була така злива. Ми дісталися додому мокрі, все сушили. Стихійний тут ринок рибячий, пахне рибою, голуби б'ються за їжу, багато поліетиленових пакетиків, чайки підлітають, хапають тебе за голову. Такий начебто гарний храм. Але потім повертаєшся і опиняєшся на жахливому, брудному ринку. В цьому парку там наверху написана дата з кущів, і навіть кожного дня вони змінюють число. Знову на розкопках і розвалинах старого амфітеатру. До речі, вхід вільний, ось так і виглядав, ось це частина, що залишилось. Те, що видимо. Тобто можна уявити масштаб. Який великий був. Приїхали в місто Валетта. Саме тут відбуватиметься дитяче Євробачення. Досить таке старовинне місто. Тут не ходить транспорт, тобто тебе підвозять до самого входу в місто і викидають. А далі ти пішечка добираєшся, тому що місто дуже старе і транспорт не їздить. Шукаємо наші апартаменти, де ми маємо поселитися. І ми живемо, я вам вже показував, біля котячого будиночку. Тут коти скрізь ходять. Привіт! О, фу, який ти противний. Сьогодні перший знімальний день. Зараз йдемо в прес-центр писати інтерв'ю. У нас вже чекають артисти. Роботи сьогодні вистачатиме. We'll be right back.
коротенько розповім про те, чим ми займаємося тут на Мальті. Ми, власне, приїхали на 5-й Євробачення 2016, яке проходить в місті Валетта. І півтора роки тому вже Мальта приймала Євробачення. Десь там ходить дівчинка, яка перемогла в минулому році і знову привезла це на Мальту. І от ми зараз знаходимося в конгрес-холі, здається, якось так називається ця будівля. Власне, ось така зала, будували сцену. Це яскраво, гарно. І зараз проходять прогони, репетиції. Зараз була репетиція відкриття. Така солянка, де виступають всі представники країн-учасників. Досить це камерно, так в маленькому такій будівлі. Прямо за мною, піднімаючись наверх, знаходиться прес-центр. Там небагато місць. Хвилин за 30 тому закінчились репетиції. У кожної країни там було по 3-4 навіть репетиції. Зараз репетують якісь загальні номери, виходи. Від нас виступає Софія Роль, українка. Ми вже записали її. Коротко кажучи, так проходить весь процес. Із таких гостей відомих джедварці, які двічі виступали на дорослому Євробаченні з Ірландії. Також буде Полі Генова, болгарка, яка зайняла четверте місце, чи п'яте, здається, четверте на цьогорічньому Євробаченні, що було колосальним проривом для Болгарії. Ну і в принципі все. Ось так на загальному плані виглядає це все дійство. Схоже воно на такий великий курятник. Учасники, у них беруть інтерв'ю, відразу ж іде стрім на UBI. Зараз, друзі, проходить остання офіційна репетиція, final rehearsal, і зараз я покажу, як це відбувається. Виталика, не нас пишет. Знаешь, как красиво, реально, ах, красиво было.
Ми приїхали в ваші гроти, валі дощ. І я тут почав колдувати, і почало виходити сонце, градово. І такі афігенські. А ти мені наколдувала, що у нас сьогодні посривалися сьомки? Я не знаю, хто кому наколдував, але я з собою взяв зарядку. Щоб ви розуміли, ми цілий день працювали, а вони розважалися, їздили на свою позу. Ми приїхали замучені, тільки сіли їсти. А, ми були в ресторані, ми їли дораду запечену. Значить, пасту з маленькими такими прикольними рамочками. Зайшли ми в цей блін, туди купили маленький сратінчик. Сьогодні фактично останній день на Мальті. Ми тиждень вже не купалися і нарешті вже покупаємося. Перельотів, 12 днів в дорозі і 5 зупинок. Увидимся через пару часов. Вова, давай прощаємося. Все, увидимся через 2 часов. Да, я на роботу. Пока.